чего? Добре, мама, ну, на назад. Не боюсь ты темноте, а через фаренки плевать мне. Дякую, тато, за все, что любишь. Забавишься зі мною на ринках і ночі. Дякую, тато. Він то, напевно, за цілий день. То вас, напевно. Браво! Браво, браво! Що на той виступ пові наша Катерина в Małgorzata Forebnia. Bardzo piękny występ i brawa dla Julka jeszcze raz. Brawa.